якщо ви все ж таки вирішите піднятися, щоб побачити панораму Трускавця, Дрогобича і Борислава, то будьте готові подолати немаленький підйом. Ледве спустились, але тормоза не хочуть тормозити. Вау! Тут все асфальт вже. Ми приїхали звідси, це зі сторони Трускавця. Туди це буде на Зимірківні вітряки. А якщо повернути ось сюди, це буде на Буковицю і оглядову вежу. Так, у нас тут попереду цікаве покриття, бруківка лісова. Ось так воно виглядає. Класно можна потренуватись на американських горках. Не зверх, підскочу. Так, тут треба широкі коласа для такого каміння. На цьому маршруті очікує вас таке покриття різноманітне. Це і асфальт попадається, і каміння, і ґрунтова дорога, і гравійна дорога. Але тут по боках дороги ліс. У нас тут перехрестя, роздоріжжя. Ми приїхали звідом знизу, щоб ви не заблукали. Є поворот туди, це на озеро, туди. Стовпчик для орієнтиру, ось він. А ми, якщо їхати звідом направо, нам туди. Можна ще по такому стовпчику орієнтуватись, не купати. Ось наша дорога. Заодно ще вам покажу рекреаційну зону, де можна відпочити, розвести багаття, переночувати з наметом. Якраз
це зона по нашій дорозі. Там долбить. Жодного.